Друзі, а поки ми дивилися сюжет до нашої студії, завітала Христя Патик, дизайнер та стиліст. Доброго раночку. Доброго ранку. І от у продовження нашого сюжету розкажіть, як ви доглядаєте за шкірою обличчя, бо ви дуже прекрасно виглядаєте. О, дякую. Ви знаєте, я мінімально доглядаю за шкірою обличчя, і я, чесно кажучи, думала, що предметом нашої розмови буде більше щось про моду, аніж про... Далі перейдемо обов'язково. Ну і давайте ж до дійсно до вашого основного фаху. Ви створюєте український автентичний, але при цьому дуже стильний одяг. Розкажіть, звідки берете натхнення і взагалі, що зараз модне? Я вже більше як 20 років в одяговій індустрії, і тому те, чим я займаюся зараз, це вже квінтесенція всього набутого досвіду. І тим джерелом натхнення для мене служать автентичні сорочки, автентичні костюми українські, які я інтерпретую на сучасний лад для того, щоб традиція переживала трансформацію і могла жити. Бо ніхто не буде ходити в одязі 19 століття по вулицях Києва. І тому цей традиційний костюм потребує певного переосмислення для того, щоб він був носибельний і щоб люди виглядали в ньому сучасно і модно. Чим я, власне кажучи, і займаюся. Пане Христя, я хотів запитати. Кажуть, що ваш одяг екологічний, і тут таке питання, яка найоригінальніша речовина чи тканина, можливо, з якою ви створювали одяг? Моя улюблена тканина – це коноплі. Ми працюємо з шовком, з бавовною, з вовною, з коноплею і навіть з кропивою. Навіть з кропивою? Так. А наскільки складно з ними працювати, з цими матеріалами? Ви знаєте, з ними не складніше працювати, ніж з іншими матеріалами, але набагато приємніше, тому що ти тримаєш в руках натуральну річ, натуральний матеріал. І оце відчуття, коли ти одягаєш на себе шовк, чи одягаєш на себе вовняну річ, яка має певний кліматизуючий ефект, це абсолютно не можна порівняти з ніякою синтетикою. У чому ще полягає екологічність одягу, окрім натуральних тканин? Екологічність в етнічному одязі, в першу чергу, це довговічність дизайну, тому що ми шиємо такі речі, які не виходять з моди, і відповідно на рівень своєї якості вони також довговічні, тому що вони не викидаються після першого прання, і таким чином цей одяг залишається в вашому гардеробі надовго, чим він і є екологічний. Також є цей момент екологічного крою, оскільки автентичний костюм завжди кроївся прямокутниками і фактично не випадали ніякі залишки тканин. І оскільки ми опираємося саме на такий крій, то відповідно наш крій є екологічний, оскільки ми практично не плодимо відходів. Христя, а які тренди автентичного одягу у 2021-му? У 21-му на весну буде дуже модно носити вишите пальто. Так, і власне, я між іншим, поки сиділа тут у вас в гримерці, придумала дуже класну ідею, яку ви вже скоро зможете побачити в моїй колекції. У нас є дуже гарна модель зимового теплого пальто. І я думаю, що воно буде чудово виглядати в конопляній тканині на літо, як весняно-літнє таке пальто з вибійкою. А вибійка – це така давня техніка декорування тканини, коли дерев'яна форма вирізблюється, на неї наноситься фарба і перебивається на тканину. І орнамент майстер компонує з таких малих і великих різьблених форм. І таким чином тканина отримує декор, подібний до вишивки, але технічно він виконується інакше. Зацікавили ви мене цим пальто, і от у мене таке питання, чи воно буде жіноче, чи чоловіче? Тому що це реально цікаво, мені здається, буде досить стильно. Я думаю, що це буде, ви знаєте, один з трендів, якщо вже говорити про тренди 21-го року, і взагалі тренди в суспільстві, це юнісекс. Тобто стираються межі між статтю, мені страшно, що я це говорю в телевізор, але насправді це тренд, який я просто констатую як факт. Деякі бренди вже його підтримують, деякі бренди навпаки не підтримують, тому що все ж таки є технологічні складності виконати річ, яка буде однаково добре пасувати чоловікам і жінкам. Поки що в нас ще є певні анатомічні відмінності. Не знаю, як буде через 100 років, враховуючи, що зараз налічується близько 300 гендерних відмінностей. Я була під враженням, коли вперше про це
прочитала. Там той список до кінця навіть тяжко дочитати, якщо казати щиро. Але насправді в дитячих брендах часто вже не роблять для хлопчиків і дівчаток, а роблять вже просто дитячий одяг. І так само деякі елементи навіть в колекції зерна вже буде юнісекс. Ну, скажімо, світчоти, юнісекс – це вже не дивина. Вони в нас вже є давно в колекції. А тепер ви мене наштовхнули на думку про це пальто. Воно таки буде юнісекс. Слухайте, ну мені здається, це буде круто. Ну дивіться, наприклад, коли ви вже його пошиєте, ви прийдете до нас в ефір, а ми з Оленою сидимо там в однакових пальтах. І це ж буде реально круто. Чому мені здається, що вони будуть відрізнятися по кольору? Я думаю, що я щось придумаю. Це я впевнений на 100%. Хотіла запитати, для багатьох українців, коли вони чують таке от українське етнічне вбрання, це обмежується тільки вишиванкою. Окрім вишиванок, що є у ваших колекціях? У нас, власне, вишиванок є не так вже й багато, тому що ми свідомо відійшли від цього тренду вишитої сукні, якою заполонили ринок інші дизайнери. Ми все ж таки себе хочемо якось також диференціювати від інших етнічних дизайнерів при всій повазі до вишитої сорочки і до інших дизайнерів. І тому у нас таким акцентом є спідниця. Зокрема, цього року нашим бестселером була спідниця обгортка або горбутка. Це спідниця зроблена за кроєм 19 століття. Вся премудрість є в тому, що це є прямокутний відрізок тканини, який обгортається довкола стегон певним способом. Один кінець підтикається під пояс і підперезується широкою крайкою поясом. І спідниця виглядає просто дуже креативно, дуже сучасно, дуже ефектно і, головне, унікально, тому що кожна жінка хоче виглядати не так, як інші. І таку спідницю більше ніде неможливо купити, хоча насправді вона дуже проста в обіході, дуже проста в виконанні. І це наша така фішка. От ви знаєте, ми зараз говоримо про спідниці, і що мене цікавить, от враховуючи модні світові тренди, деякі покази мод там певних домів моди, хлопці теж на подіумі носять спідниці. А я ж вам про що? Про те, що тепер стираються межі між статтю, і хлопці ходять і в сукнях, і так, чи правильно я розумію, що там через, ну, можливо, років 10-20 я спокійно собі буду вдягати спідницю, ну, як кілт в Шотландії, так? І собі спокійно ходити і буду нормально. Власне, про кілт і про одяг інших народів, в тому числі і азійських народів, дуже часто такі спідниці чи сукнеподібний одяг зустрічається в чоловічому автентичному костюмі. Просто, до речі, і в нас носилися чоловіками такі довгі сорочки, які підперезувалися. Тому це не є щось таке нелюдське. Насправді, це питання моди і питання якихось загальних суспільних трендів. І так, я не здивуюся, якщо зустріну вас через рік в кілті чи в спідниці. Слухайте, а от шаровари, так, вони можуть увійти в гардероб сучасного чоловіка? Як must-have? Я не можу цього прогнозувати, що вони увійдуть як must-have, але вони можуть увійти як елемент сучасного гардеробу не тільки українця. Але і світу. Ну, бачите, наприклад, є, боюсь зараз невірно назвати назву цих розкішних японських штанів, але я думаю, сходознавці мене поправлять. Вони розкішні. Я марю вже декілька років відтворити їх в своїй колекції. Думаю, що прийшов вже цьому час. Це дуже класні штани чоловічі, якщо пам'ятаєте образ самурая в таких широких штанах. Чому б ні? А чому б не шаровари? Тобто можна все це проінтерпретувати і якось м'яко, так елегантно інтегрувати в гардероб сучасної людини. До речі, багатьох голівудських акторів, актрис неодноразово вже бачили на червоних доріжках у вишиванках. Чи можна це сміливо сказати світовим трендом? Це вже давно стало світовим трендом. І я б не привласнювала так відважно, що це тільки і виключно українське, оскільки вишивка зустрічається в культурах різних народів світу. Але так, без сумніву, після певних подій саме українська вишивка стала світовим трендом. І, до речі, цей елемент вишивки, він залишився надовго і досі є. А от щодо вишивки хотіла запитати. Для мене це щось таке дуже традиційне, автентичне. Чи є якісь тренди от саме у вишивках? Чи є якісь от цього сезону
вона модніша така там, а мабуть наступно буде такий вид вишивки більш? І думаю, що так, ні. Скажімо, в нашому проєкті ми викладаємо курс вишивки, і наша майстриня знає більше, ніж 200 видів техніки вишиття, а також швів змережувальних. І це дуже багато, повірте. І це не хрестик, бо зазвичай всі знають хрестик і низинка. Так? Але насправді хрестик прийшов до нас в Україну вже в 20 столітті, а всі техніки, які давніші, вони мають дуже колоритні назви, такі як курячий брід, соловійні вічка, вирізування, виколювання, вперед голкою, штапівка і так далі. Тобто, це... Солов'їні вічка, це яка вишивка? Ну, я просто розумію, що я навіть хрестик там, і це я не розумію. Окей, середа, що середи, 6-та година і 4-та година. Займається 2 групи, запрошую. Ми вам все покажемо. Слухайте, ну цікаво. Так, і, власне кажучи, технік є дуже багато, але сказати, що саме така техніка чи такого типу вишивка в тренді цього сезону, не скажу, тому що це питання смаку, це питання кожного дизайнера, який щось собі вподобав і впроваджує в свою колекцію, і це питання смаку вас як клієнтів, як споживачів, відповідно, обрати собі жуткі розочки чи якусь елегантну лаконічну вишивку в максимум 2 кольорах або білим по білому. Так, скільки часу йде на створення? От уточнююче питання. Скільки часу йде на створення однієї вишиванки? Ну, от з таким з такою великою вишивкою, приміром. Це може бути місяць, це може бути 2 місяці. Все залежить від об'єму, від складності самого орнаменту, від кількості зашитої ділянки на тканині. Ну і звісно, що важливо, це ручна вишивка чи машинна вишивка. Якщо це ручна вишивка, то це може зайняти до кількох місяців часу. Звідти і ціна. А яка б з моделей вишивки підійшла чоловікам? Ну, чи вони у ній, як ми вже казали? Ви знаєте, якби могла висловити свою думку з цього приводу, я би чоловіків залишала максимально маскулінними, максимально чоловічими. Тому я б не вишивала квіточки, я б не вишивала щось таке дуже легковажне, все ж таки більше геометричних взорів. Але це питання мого смаку. Знову ж таки, кожен чоловік може собі вибрати що завгодно. Можна одягнути сорочку в квіточки і бути і залишатися при цьому галантним чоловіком. Чому ні? Можна я задам таке питання, як от саме до стиліста? От мені яка б вишивка була б гарно? Чи це була б геометрія? Вам? Так. Зараз я буду фантазувати абсолютно ні про що, грубо кажучи, тому що це не обов'язково саме так. Але вам пасувала би, наприклад, сорочка білим по білому або нитками фарбованими в корі дуба, і вони будуть мати такий благородний коричневий природній колір. І на білій тканині отаким одним кольором було б, мені здається, дуже гарно. Отак. Ну, у нас тобою попереду цікаві експерименти. А я от, до речі, поки ви говорили за вишивку, звернула увагу на ваші такі от прекрасні аксесуари. Скажіть, які дійсно зараз будуть в тренді, чим доповнювати образи от якимись такими українськими елементами? Прекрасне питання, я вам за нього дуже дякую, тому що якраз в цьому сезоні буде модно носити хустинки, шалечки на голові. І, зокрема, ось на мені така шовкова хустинка. Знову ж таки, як це ми можемо цей тренд проінтерпретувати тут в Україні? Ми представляємо в рамках свого проєкту такий бренд Берви, який робить хустинки, фотографуючи зупинки з сіл України, які зроблені найкращими українськими художниками 60-х років. І ці зупинки, вони руйнуються, вони вже, їх ніхто не реставрує. І, відповідно, ці взори переносяться на шовк, на такі потрясаючі, абсолютно маленькі чи величезні такі 1,5 на 1,5 метри хустки і шалики. І це абсолютний витвір мистецтва, тому що ця мозаїка, вона виглядає потрясаюче на шовку. І ясна річ, що це певний спосіб зберегти оцей шедевр, який створений великими художниками. І стоїть десь в полі в якомусь забутому богом селі, і вже напівзруйнований.
І, власне, такий елемент одягу, який є витвором мистецтва, він може стати дуже трендовим весною, оскільки ви можете носити його на голові, на руці, на шиї, на торбинці, як завгодно. А щодо прикрас, сережки, такі кольє, які будуть в моді? А ви знаєте, це питання, воно настільки яскраве, настільки різноманітне, що це, знову ж таки, я більше віднесла до питання смаку. Якщо говорити про те, що робимо ми в своєму проєкті, то ми, знову ж таки, базуємося на традиційних якихось декорах, такі як коралі, намиста, дукачі і так далі, те, що носилося традиційно в Україні. Але, наприклад, те, що я зараз одягнула, це кераміка, це енергія землі і вогню, випалена фактично глина, розмальована рукою майстра. І це дуже прості речі. Вони дуже доступні по ціні. Прям дуже доступні. Тому що 250 гривень за сережки – це абсолютно, погодьтеся, доступно. Ну, виглядають вони набагато дорожче. Так от, в тому то і вся фішка – зробити річ доступною, але зробити її настільки гідною і настільки унікальною, тому що воно зроблено в єдиному екземплярі. Навіть якщо майстриня спробує відтворити такі ж сережки чи намиста, вони будуть чуть-чуть інакші, бо це все робиться ручками. Христя, а які аксесуари будуть доречні для чоловіків? Ті самі шалечки, хустинки. Мені здається, що це дуже завжди виглядає так по-італійськи і дуже, і дуже стильово. Тому якщо ви будете носити сережки, якщо ви будете носити, до речі, ми навіть зробили декілька варіантів чоловічого намиста. І це так, ну, це більше так артистично, можливо, на сцену, не на щодень. Але це теж цікаво носити чоловікам певні намиста, які от чоловічі, якісь певні такі медальйони з символами якимись солярними, наприклад, чому ні, як обереги. Ну і шовкові хустинки, вони завжди прекрасно вписується, чи як хустинка, наприклад, до вашої маринарки, до піджака, чи на шию, чи на руку. Я думаю, це було цікаво. А стосовно, як це поєднувати? З повсякденним одягом, чи знову ж таки, це треба вже там вишиванку собі? Та не треба конче вишиванку собі. Можна, ви ж бачите, я не в вишиванці навіть до вас прийшла. Тому що цей елемент етніки, його не обов'язково трактувати лише через вишиту сорочку. Його можна інтегрувати в гардероб через якусь цікаву торбинку з гуцульськими такими металевими заклепками, наприклад. Чи, знову ж таки, таку хустинку, на якій буде якийсь елемент орнаменту, чи сережки, чи традиційне намисто до абсолютно лаконічної чорної сукні. І ви вже будете мати елемент етніки, але воно буде виглядати зі смаком, не папугасто, як казала моя мама. Не треба обов'язково розцяцькувати себе зверху донизу і одягнути все. І, до речі, в контексті ось тих шалечків і хустинок, які будуть модні на весну, як декор, як аксесуар, як головний убір, це як вишенька на торті будь-якого образу. Тому що якщо ви вив'яжете собі хустку в автентичний спосіб, а, наприклад, це буде не хустка, а намітка. Знаєте, що таке намітка? Ні, поясніть. Намітка – це давній головний убір. Це така подовгаста тканина, 50 сантиметрів, наприклад, широка і 2,5 метри довга. А взагалі намітка колись сягала навіть до 12 метрів, і жінка вміла собі її вив'язати на голові. Ми навіть робимо спеціальні курси, а майстер-класи по вив'язуванню головних уборів. І в залежності від регіону традиційно в різний спосіб вив'язувалися хустки на голову чи, власне, такі намітки. І це просто потрясаюча вишенька на цьому тортику, коли жінка завершує свій образ таким розкішним головним убором. І, знову ж таки, це може бути буквально діловий костюм чи якась лаконічна сукня, і на голові може бути така вив'язана ефектна хустка, і це буде потрясаючий образ. Ви знаєте, мене цікавить, як тендітні наші красуні їх зав'язували. Це 12 метрів. Швидко. Ну, я розумію, це діло практики. Так? Мені, так. Особисто мені, так. Як чоловіку, так. Ну, це я зараз вас слухаю. І, не хвилюйтесь. Ні, та я не хвилююсь, просто мені реально цікаво, як це. Так. Ну, так, практикували. Мама вчила доньку, та й традиція передавалася з рук в руки, і відповідно так. Звичайно, що як кожен день йшлося в поле, то ніхто 12 метрів на голові не вив'язував, але на свято до церкви то робилося на голові такий вив'яз, щоб, як ідеш по селу, щоб тебе всі бачили. Ну так, да. І себе показати, і інших подивитися. Ну, а як це? Я так розумію, це у оси впліталося?
Чи це окремий головний убір? Ні, це окремий головний убір, а в коси впліталися, до речі, це такі гуцульські традиційні зачіски, називаються уплітки, і в коси впліталися вовняні нитки, впліталися мушлі. Знаєте, що це є мушлі? Ракушки. Да. Гудзики різні, металеві, і потім цими косами, з тими вовняними нитками обв'язувалася голова, і це супер ефектно. Ми, до речі, теж колись робили такі заходи, і наші гості собі вив'язували такі чудо-зачіски, це дуже, дуже здорово. Слухай, ну... Треба спробувати. Тобі так однозначно, а я з радістю подивлюся. Ти знаєте, це не вичерпне джерело натхнення, народний стрій, тим більше, що Україна така велика і така багата на різноманітність. Власне, в кожному селі були інші взори, інша мода якась. А вже що казати між Надніпрянською Україною і Гуцульщиною? Це гігантська різниця в костюмі, в кольористиці, в способі декорування. І все це Україна, і все це ми. І можна три життя, а не одне життя займатися колекціями, інтерпретуючи. А у вас є якийсь певний регіон, який вас надихає? Чи це все разом? Оскільки я зі Львова. І, місто Лева. Так, і, власне кажучи, костюм Західної України мені просто ближчий, тому що я на цьому виросла, виховалася, їздила в експедиції більше, власне кажучи, по Західній Україні. Тому мені персонально ця тема ближча. Але ці надніпрянські кірсетки з складами ззаду, такими багатими, кожухи, як хустки вив'язувалися, дукачі, які тут носилися. Ох, це все прекрасно, це я не можу надати перевагу тому чи іншому. Кожен регіон має свій шарм в костюмі. А от як київський регіон, який в нього шарм? Особисто для вас. Я взагалі шалено люблю Київ, і ця енергія Дніпра, величезної води, для мене це просто фантастично, тому що тут є цей масштаб, є і гори, і вода, і все. Що стосується костюму, то, знову ж таки, спідниці дуже мені подобаються, власне, оці пишні такі декоровані спідниці в костюмі Київщини. Зараз багато трендів диктує за кордон. І багато, дійсно, молоді рівняються на західні. Ну, і завжди, завжди дійсно було. А що для вас, особливо от, серед таких трендів, неприйнятно, можливо, чи дивно виглядає, на вашу думку? Щиро кажучи, я не є фешн-критик і не берусь судити те чи інше. Просто, знову ж таки, це питання особистого смаку і права вибору кожного. Кому що подобається, а кому що не подобається. Не мусиш носити те, що тобі не подобається. І оскільки я в своєму проєкті стою певною мірою осторонь трендів, тому що ми трохи поза часом, і ми себе так позиціонуємо як бренд поза часом, оскільки ми інтерпретуємо традиційні речі, відповідно, вони не прив'язані напряму до тренду того чи іншого року. Але, наприклад, мені дуже подобається, що цього року найбільш трендовим кольором за версією багатьох тренд-сеттерів є кольор, який англійською звучить як marigold, а українською – чорнобривці. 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 Це він такий мені... оранжевий, та, помаранчевий. Так, та, помаранчевий з коричневим, тобто всі відтінки ось такого теплого. Взагалі зараз будуть модними на весну кольори яскраві, які життєрадісні, тому що після зими, після коронавірусу, після локдаунів людям хочеться сяяти, хочеться світла, так, хочеться життєрадісного чогось. І тому мода є відображенням цих настроїв, цих бажань людських, і оцей кольор чорнобривці мене дуже порадував, тому що це якось так українські просто... мотиви відчуваються. Ну, власне, воно навіть звучить. Воно навіть звучить якось дуже, дуже по-українськи, і мене це потішило. І ясна річ, що ми будемо з цим кольором працювати. Христя, так, а є якийсь певний рецепт, як виховати цей смак до стилю? Чи ми воно цим або займаємося? Є, або нема? Ні, ви знаєте. З одного боку, воно або є, або нема, а з другого боку, воно все ж таки виховується. І воно великою мірою виховується середовищем, в якому, якщо говорити, наприклад, про дітей, так, то дуже важливо, в якому середовищі діти ростуть. І діти ніколи не будуть робити те, що ви їм кажете, а будуть повторювати за вами ваші дії.
вони дивляться, як ви живете, як ви дієте. Тому виховувати треба спершу себе, а потім вже дітей. А що стосується масової культури, то, власне кажучи, я тим і займаюся, що створюю зранку до вечора якісний український контент, щоб це була не шароварщина, щоб це було не що попало, а щоб кожна річ, яка виходить в нашій колекції, вона дійсно була покладена на мотив тої чи іншої сорочки, яка зберігається в такій-то колекції приватній, чи в такому-то музеї, походить з такого-то регіону, такого-то села. І ось таким чином ми працюємо, і таким чином ми обираємо той орнамент чи ту кольористику, з якою працювати. І мені хочеться з одного боку зберегти унікальність тих речей, які ми робимо, а з іншого боку, деякі позиції зробити якомога більш масовими для того, щоб дійсно те, про що ви кажете, виховувався смак. І тому, окрім бренду одягу, який я проваджу, ми проводимо величезну просвітницьку роботу. У нас відбувається дуже багато лекцій, майстер-класів на тему традиції, на тему традиційного костюму, його елементів, чи, як ми вже казали, вив'язування головних уборів. Ми проводимо різні квартирники, такі культурні вечорини, які грають етнічні гурти, в яких учасниками є етнологи, які їздять в експедиції, збирають давні, невідані, наприклад, колядки чи якісь інші українські пісні. І відповідно, все це ми транслюємо в прямому ефірі на своїх соціальних мережах. І це і є наша лепта в не просто збереження культури, а в популяризацію якісного українського контенту. От знаєте, що мене зараз зацікавило? От реально, дивись, якщо так подумати, через скільки років в Україні можливо, що етнічна культура, вона вже буде, ось, як то кажуть, ось тут, або на рівні, наприклад, шкільної форми, що діти будуть приходити в вишитих сорочках? Там мені чи приємно, що ви саме так сформулювали це запитання, тому що моє хвилювання є інше. Як через 20 років ми будемо знати, що ми українці, оскільки кордони стираються, оскільки люди мають можливість, ну якщо не враховувати пандемію, вільно пересуватися по світу, одружуватися з представниками інших культур. І відповідно, наше завдання – зберегти ось цей маркер українськості, зібрати ось ці зерна українськості і зберегти їх для нащадків, для того, щоб не розчинитися в багатовимірному просторі. Будемо сподіватися, дійсно, що українці берегтимуть свою культуру. Дякуємо вам Дякую. Таку прекрасну бесіду. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами у студії була дизайнер та стиліст Христя Патик. Сподіваємося, що вам було цікаво переглядати це відео. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, адже там кожного дня з'являється маса крутої і пізнавальної інформації для кожного з вас. Будьте у курсі актуальної інформації, не забувайте ставити дзвіночок.